Одразу дві масштабні лісові пожежі в національному заповіднику Анджелес на півдні Каліфорнії. Вогонь буквально затисне великі населені пункти. Триває евакуація. Два осередки можуть злитися в один, побоюються рятувальники. І тоді здолати полум'я буде ще складніше. Вогонь намагаються приборкати як із землі, так і з повітря. Але поки що марно. Заважає вітер і суха погода. Подекуди повітря прогрілося до 30 за Цельсієм.